От, навіть таке було як нарікання, що він пив, що він їхав з хрестин, що він був п'яний. Він взагалі не пив. Він навіть не любив компанії. Він якщо навіть приїжджав до мене в гості, бо він хресний моєї дитини. Якщо він приїжджав до мене в гості, то він тільки поздоровив. Він навіть не сидів, бо він не любив. Він поздоровив, як має бути, і поїхав. Він все був такий спокійний, що він все вдома сидів, що ніколи, ну, ніколи за ним нічого не було. Він ніколи навіть ні в міліції не був, щоб його тягнули там по якихось справах, по бійках чи ще по чомусь. Ну, він був спокійний, дитина батьків, а тут ні з того, ні з того приїжджає якась людина, його забирає на той світ. Він не віриться, щоб зараз ходити, як говорити і імені в нього, що він був п'яний, це такого не може бути, що він був п'яний. Він не був п'яний і він взагалі не вживав спиртних напоїв. Якщо б навіть вживав, ну, то може випадеться якось колись. Ну, якщо б за руль навіть сідати, він би не сів за руль ніколи.